Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! З вами я, Ольга Сумська, і програма «Чарівна книга». Відкриваємо і подивимось, а яку ж казочку вона нам сьогодні підготувала. Отже, це казка про сіль. В одного царя було три донечки. Він у них душі не чаяв. Одного разу покликав їх до себе і каже: «Любі мої, я постарів і не знаю, скільки ще проживу. Післязавтра у мене день народження. Хто з вас подарує таку річ, без якої не можна обійтися, та посяде трон після моєї смерті?» Першою принесла подарунок старша донька. Це був розшитий самоцвітами царський одяг. «Батечку, – сказала вона, – без царського одягу ти не міг би бути справжнім царем». А потім зайшла середня донька, тримаючи в руках золоту чашу і хлібину. «Любий батько, – мовила вона, – без хліба і води ніхто не може обійтися. Ось тобі хліб, я сама його спекла, і вода в чаші». Нарешті прийшла менша донька. «Рідний мій батечку, – сказала вона, – я дарую тобі чашу солі». Цар подумав, що вона з нього глузує, тож віддав корону старшій дочці, а молодшу вигнав з дому. Бідолашна царівна залишила царський палац. Ішла вона, йшла, поки дісталася гостинного двору. Царівна боязко зайшла всередину і запитала господиню: «А вам не треба помічниці?» «Треба», – відповіла та. Так і залишилася царівна в гостинному дворі. Вона прибрала в кімнатах, допомагала на кухні, а хазяйка раділа гарній помічниці. Царівна навчилася готувати і стала кращою куховаркою на всю країну. Слава про неї розійшлася далеко за її межі. І от якось прийшли по царівну слуги її батька. «Наш цар видає заміж старшу доньку, – сказали вони. — На весілля запрошено багато гостей. Цар хоче, щоб ти була на весіллі за старшу куховарку». «Я згодна, – відповіла царівна. Вона вдяглася так, щоб її не впізнали, і пішла до палацу. Коли слуги подали на весільний стіл улюблену страву царя, в нього аж очі засяяли, та тільки він скуштував, як лице його спохмурніло. «Хіба ж це їжа? – вигукнув цар. — Заберіть її звідси і приведіть до мене куховарку». Дівчина прийшла в розкішну залу. Цар заходився на неї кричати. «А що це ти приготувала, розлютився цар. «Вибачте, ваша величносте, – відповіла куховарка, – але я не солила страву, бо знаю, ви вигнали з дому доньку за те, що вона подарувала вам на день народження сіль». Цар уважно придивився до куховарки і впізнав у ній свою меншу доньку. «Донечко моя! – заплакав цар. — Не ображайся на старого батька, я був неправий». І він вернув доньку назад в палац. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Бачте, і все завершилось щасливо. Я вам бажаю солодких снів, а наступного разу наша чарівна книжечка подарує нам дуже цікаву казку. Дочекайтеся!